26-річний Андрій Західний мешкає у двокімнатній квартирі в будинку на вулиці Лесі Українки. Його квартира на 5-му поверсі. Чоловік каже, у помешканні зараз тепло. Вже жарко, я ходжу в шортах і постійно вікна відкриваю. Ну і плюс зекономити можна, тому що в минулому місяці платив 2000, а світла не було в тому. Так що я б позитивно ставлю за того, що відключити опалення, і вже треба будемо то зробити. А це житловий будинок на вулиці Качали. Тут, у двокімнатній квартирі, мешкає 56-річний Василь. Каже, минулого місяця за опалення заплатив 1500 гривень. Моїй пенсії не вистачає. Всі комунальні послуги, щоб не оплатити, мені треба 3000, я маю 1769 пенсій. Що я можу? Як тут? Існуємо, не живемо, існуємо. Завідувачка садка номер 3 Ольга Довбенко каже, температура у групах ДЦК від 20 до 23 градусів тепла. Досить комфортно, це практично ідеальна температура для того, щоб дітки ідеально почували себе в дошкільному закладі. Вони не обдягнуті зазвичай так дуже сильно, вдягались відповідно до погоди і комфортно себе почувають. Синоптикиня Оксана Озимків розповіла, якою буде погода цього тижня. Холодає вже починаючи з другої половини тижня, і вихідні вони будуть вже значно холоднішими. Ось середньодобову температуру повітря, ну таку чекаємо десь в межах 5-7 градусів тепла. За словами начальника виробничо-технічного відділу «Тернопільміськтеплокомуненерго» Михайла Горбаня, якщо температура повітря на дворі знизиться, теплопостачання в будинках не відновлюватимуть. Якщо буде потреба в постачанні медичних закладів, то щоб медичні заклади зверталися до органів місцевого самоврядування про прийняття рішення щодо відновлення подачі тепла, але я скоріше думаю, що не буде. За квітень люди будуть платити, відповідно, робиться перерахунок відповідно до зовнішньої температури, і вони будуть платити за тих 13 днів, коли було доки було подача теплоносія до будинків. Мирослава Муквич, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.